Але про допомогу. Так, у нас з 18 жовтня починає аудитор працювати від Пентагона стосовно ось тих 113 мільярдів доларів, які Сполучені Штати інвестували в економіку, в оборонку, починаючи із 24 лютого 2022 року, з часу повномасштабного вторгнення. Зараз буде йти аудит і перевірка цих коштів. Частина команди вже почала, здається, якщо я не помиляюся, із кінця серпня прибувати. Ось 18 жовтня вже буде працювати ось керівник цієї команди від Пентагону. Тут знову, якщо розглядати це, власне, в контексті того, що така достатньо жорстка зараз політична йде боротьба у Сполучених Штатів Америки, цей аудит він може Україні зараз нашкодити, власне, тоді, коли ця підтримка конче потрібна нашим збройним силам, коли йде активний контрнаступ. І ось минулого року, коли республіканці піднімали цю тему, досить часто від аналітиків можна було почути, що цей аудит буде гальмувати допомогу, і це дуже негативно може позначатися, власне, от на наших потребах сьогоднішніх. Ну, дивіться, давайте так. Наскільки я розцінював ситуацію взагалі з аудитами і різного штибу заявами, особливо Трампа, трампістів і демократів? Що вони говорили? Вони говорили про те, що в Україні корупція. Вони говорили, навіть закидували тези, що Україна продає їхню зброю десь далі третім країнам і терористам. Ну і всяке таке. І вони вимагали проведення тих чи інших перевірок та аудитів, але на період проведення тих чи інших перевірок та аудитів вони вимагали зупинку постачання зброї для України. Ну, це один із елементів відвертої співпраці з кремлівськими наративами, тому що призупинення постачання зброї для України буде говорити про що? Буде говорити про те, що нам буде набагато-набагато важче. Демократи і Джо Байден, я вважаю, пішли правильним шляхом в тому плані, що питання постачання зброї не припиняючи, але тим не менше надсилаючи аудиторів. Чи добре це, чи погано? На моє глибоке переконання, Збройні сили України і, як то кажуть, не крадуть зброю, не торгують зброєю і не перепродають її терористам і іншим третім там країнам. А отже, я думаю, що тут проблеми не буде. Тим більше ми знаємо, що вже такі перевірки неодноразово були. І в нас вплоть до того, що є облік постачання і перенаправлення тих зброї, яку нам дають, можна відслідкувати будь-яку одиницю зброї, аж вплоть до того, в яку бригаду вона потрапила, і так далі. Тобто, в нас це є. Отже, питання зброї, я думаю, що тут ніяких проблем не буде. Ну, це я навіть не то, що думаю, я переконаний в цьому. Тепер питання фінансової допомоги, грантової допомоги. Чи мають право західні партнери перевіряти, куди Україна тратить гроші, ті, які вони вливають в нашу економіку? Звичайно, мають. Що мене тут насторожило? Мене насторожило тут дві речі. Перша теза президента Зеленського, яку він давав інтерв'ю, і сказав, що ні-ні-ні, ми тут спокійні, гроші західних партнерів наші корупціонери не крадуть. Чесно кажучи, ну це гіршого на голову вже насунути не можна для своєї країни. Тобто, фактично, він каже, що він не боїться перевірок аудиту з приводу західної допомоги, тому що він впевнений, що крадуть тільки гроші українських платників податків. Тоді, коли хтось когось запитає, чому президент Зеленський відповідальний за корупцію, чому українці так вважають, майже 80, там, 78%, ну то я хочу, щоб він про це знав. Дивіться, я, як правило, не критикую поняття верховний головнокомандувач воюючої країни, тобто Зеленський є верховним головнокомандувачем. Але він ще є політик, який привів отой корупційний треш до мене в країну. Тому, якщо я кажу президент Зеленський, я тут ділю, так мовити, ніділібую, але тим не менше, верховний головнокомандувач це те, що стосується війни, а президент це те, що стосується політики і того трешу. Так от, президент Зеленський, не верховний головнокомандувач, а президент Зеленський заявив, що корупціонери крадуть гроші українських платників податків, а не крадуть гроші західних партнерів. Ну, приїдуть, подивимось. Якщо все буде чисто з тими грошима, то я скажу, що Байден може підняти це на прапор. Такий аудит не закінчиться за день, за два, за тиждень чи за місяць, а результати його будуть оброблятися і ще довго-довго моніторитися перед тим, як вийти з великою офіційною заявою. І, в принципі, Байден може сказати тоді на своїх виборчих перегонах, якщо він буде далі продовжувати цю передвиборчу гонку і так далі, сказати: от дивіться, от ви закидали нам, що українці злодії, от, будь ласка, аудитори, ми послали, от вони не крадуть. Все, тоді все нормально. Тепер
Я навіть собі в жахливому сні не можу уявити, що десь знайдуть, що наші крали. Ви розумієте, Байдену не буде чим крити. Демократи зразу це піднімуть на свій прапор. І тоді нам прийдеться захищати Україну більше своїми тілами, ніж західною зброєю. І тут вже ніхто не буде розбиратися, чи це вкрали танка і продали, чи це вкрали гроші, які дали там на будівництво там лікарні, ну, наприклад, і їх вкрали і продали. Тоді це вже буде велика проблема. Це буде проблема не лише для передвиборчих перегонів Сполучених Штатів, це буде підрив іміджу України. І якщо ця нечисть, яка зветься корупціонери, таким чином відтермінують допомогу Україні, відтермінують зброю і так далі, ми будемо нести дуже великі втрати. Але повірте мені, та нечисть до судів не дозиве.